Всім доброго вечора. У нас уже на годиннику 18:00 і час починати нашу традиційні уже зустрічі. Вітаю всіх, хто приєднався. Мене звати Володимир Стецик, я є віце-президентом Київської школи економіки та керую бізнес-освітою в Київській школі економіки. Сьогоднішня наша зустріч достатньо незвична в тому плані, що коли говорити хто є чи ким вважають Київську школу економіки, дуже часто мова йде про детальний аналіз даних, про якісь складні регресійні моделі, ну, власне, більше сприйняття математики, ніж сприйняття елементу емоційного та елементу якогось пов'язаного з так званими софт-факторами чи м'якими факторами. А оскільки ми вже третій тиждень знаходимося в умовах дуже особливих відносно реальної форми існування, тому що карантин, тому що економічна криза, тому що політичні проблеми, ну, власне, Україна в умовах кризи існує уже не перший рік. На жаль, можна сказати, що криза була з 2014 року перманентною, а за певними оцінками лістів йдеться навіть про продовження кризи, яка почалась у 2008 році. Тобто ми вже так чи інакше звикли жити в умовах кризи. Тим не менше емоційний стрес, тим не менше оці виклики персональні, які з'явилися перед кожним з нас, тривожність та ризики, пов'язані із непередбачуваністю, з тим, що виникає завтра, абсолютно не гарантоване, вони з'являються, вони посилюються. І саме в цей момент, наприклад, я відчуваю додатковий стрес у зв'язку з тим, що наша спікер Олександра, з якою ми домовились про зустріч, не змогла приєднатися до дзвінка. І хоча ми дуже детально вчора і позавчора пропрацювали ці теми, про які ми будемо спілкуватися, я, в принципі, достатньо комфортно почуваюся в плані того, що ми можемо з вами спілкуватись, покривши ці теми. Все ж дуже сподіваюся, що Олександра зможе до нас приєднатися хоча б на питання-відповіді, де точно мого навиків практичних не вистачить, щоб задовольнити ваш інтерес. Але оскільки форс-мажор – це завжди місце для якихось певних імпровізацій та адаптацій, я попробую оголосити ці три питання, також основні елементи цих питань, які ми хотіли сьогодні, ми хочемо сьогодні покрити протягом нашого спілкування. Ну і таким чином у нас, можливо, навіть буде більше часу в форматі для обговорення та якихось іпотез. Я все-таки маю надію, що нічого складного не сталося, Олександра до нас приєднається, але як практикуючий психолог, я знаю, що в неї часто з'являються дуже різкі, дуже, скажімо, термінові негайні запити від її клієнтів, які зараз стали набагато частішими, ніж це траплялося навіть раніше до періоду даної турбулентності. Отже, ще раз доброго вечора і хочу розказати про ці запитання, які в нас передбачаються на сьогодні. Це буде три ключових запитання. Перший з них, з яким я прямо зараз практично намагаюся пропрацювати, це як залишатися стабільним та високопродуктивним в умовах особистого стресу, чи в умовах стресу, але це саме особистий компонент. А другий фактор, який є дуже значимим для... Друге запитання дуже важливе з позиції роботи лідера, топ-менеджера, як вчасно в себе розпізнати симптоми роздратування та агресії. І це той блок, з яким більшість так чи інакше стикається всі дні, тому що навантаження збільшується і важко спрогнозувати, в яку сторону буде розвиватися ситуація. Тобто умови невизначеності в топ-менеджерів, коли відповідальність йде не лише за себе чи за свої сім'ї, а також за сім'ї тих працівників, які працюють у нас на наших підприємствах. І третє запитання, на якому ми зупинимось, це як топ-менеджери можуть покращити емоційний стан та, відповідно, продуктивність своєї команди. Отже, по кожному з цих запитань будуть окремо певні ілюстрації, певні поради. І я почну
З першого запитання про особистий компонент, пам'ятаючи про те, що, власне, в тому світі, в якому ми існуємо, якщо ми стаємо, знаходимо точку опори, тоді ми можемо стати опорою для інших. Чому я все-таки ризикнув і готовий поділитися з вами власним досвідом сьогодні? А протягом останніх років я проходжу персональну трансформацію, проходив практику, проходжу практику психоаналізу і розумію, що успішність команди може бути за умови, коли лідер є гармонійним і коли лідер готовий працювати над собою, знайти внутрішню гармонію. Отже, також зворотній фактор працює абсолютно відверто. Якщо не вдаєшся справитися з собою, з власними емоціями, то надзвичайно складно давати щось команді, давати якісь точки опори для інших. Отже, перша із порад, яку пропонує Олександра, це приймати те, що не можна змінити. Теза, насправді, начебто досить абстрактна і зрозуміла. На практиці з цим дуже складно. І з маленьких секретів, з якими можна поділитися в світі психоаналітиків, психологів, також є, наприклад, елементи, пов'язані із власними супервізіями чи з власним аналізом. Тобто легше комусь іншому пояснити, прийми цей факт, ніж самому це прийняти. І розуміючи, маючи це знання, можна починати, вірніше, можна продовжувати роботу над собою. Тому одразу зазначаю, що ця теза набагато складніша на практиці, ніж в теорії, тому що багато людей саме стикаються з неможливістю виконати її. Інший жарт, це він серед викладачів поширений, коли вже 5 раз пояснив іншим, сам почав розуміти, а не всі усвідомлюють. Тобто самому почати це зрозуміти, це треба пережити багато разів. Далі, теж достатньо очевидна, але в принципі непроста порада. Подивитись на ситуацію з іншого боку. Якщо ми говоримо про дистанційну роботу, то для частини людей це стрес, але я вже зустрічав немало оптимістів, які вміють побачити можливості для того, щоб більше часу проводити своєю родиною, для того, щоб більше часу залишатися, навіть поспати можна банально довше, тому що не потрібно витрачати час на дорогу. І в такому аспекті важливо акцентувати саме на позитивах. Чимало мемів і жартів гуляли про те, що багато людей замкнених, які не є фанатами спілкування, чи можна навіть сказати голосніше соціофоби, вони почали ізоляцію ще до того, як це стало загальним трендом. І, власне, в даному випадку можна сказати, що цей тренд став поширеним для інших. Це не єдина перевага. Спілкуватися можна також абсолютно активно, прийнятно в командному режимі чи з друзями. У нас з'явилися формати пиво по скайпу чи кава через Zoom. Власне, ті, кому не вистачає спілкування, абсолютно спокійно можуть включати сучасні інструменти для того, щоб зменшити дистанцію. На жаль, це абсолютно не замінить людське спілкування, і тут, напевно, двох думок бути не може, але такий фактор, як зосередження на позитиві, він тренується. І ці тренування, вони нам абсолютно необхідні для того, щоб покращувати свій стан і власну продуктивність. Наступним фактором є планування та розділення зони роботи та зони відпочинку. Що стає особливо складно, якщо в ситуації, в якій ми звикли постійно відпочивати, будь це домашній кабінет, чи комусь доводиться на кухні працювати, у нас наче змішується все, робочий час і робочий простір. Та навіть складу для тебе. І приватний простір. В такому випадку потребує певної дисципліни робота над власним графіком для того, щоб залишити час для відпочинку. Залишити час для вихідних. Серед моїх друзів, власників бізнесу, особливо та топ-менеджерів, з'являлися дуже багато проблем в перші тижні. Ну, вони, власне, не повністю вирішені станом на сьогодні. Це
як не вигоріти через те, що робота проникла скрізь. Я щиро заздрю тим, хто має можливість дивитися серіали, і тим, в кого не вистачає зараз ідей, чим зайняти вільний час. З початком турбулентності у мене особисто часу стало значно менше, ніж було до того. Але от виникає ця задача дисципліновано вкласти якісь особисті аспекти для відновлення в повсякденний графік. І це не більше, ніж дисципліна. Що я хотів тут ще раз підкреслити, це дуже важливо для того, щоб пробігти цю довгу дистанцію. У нас не спринт, у нас марафон. А наступним аспектом – це все-таки не забувати, що який би топ-менеджер не був сильний, він не є одинокий, він є частиною команди. Відчути цей момент, відчути те, що виклики, які зараз перед нами, вони трапляються раз в десятиліття, можливо, навіть в століття, тому що в залежності від масштабу кризи кожен по-своєму оцінює, але багато прогнозів ведуться про потенційні ризики там повторення сценарію Великої депресії. Напевно, це не радує, але є момент причасності до чогось значного, важливого. І коли ми це робимо в команді, а так чи інакше команда топ-менеджерів повинна працювати як єдиний організм, інакше шансів на успіх стає дуже мало, значить однозначно легше працювати, розуміючи, що ми робимо значимі, суттєві речі. І таким чином згадується історія про трьох каменярів, які робили начебто одну і ту саму роботу. Коли одного із них спитали, що ти робиш, він сказав, тягаю каміння. Коли другого спитали, він сказав, ну, я заробляю собі на хліб. А третій сказав, я будую храм, який буде стояти тисячоліття. Ми, власне, роблячи одне і те саме, відчуваючи значимість, цінність, англійським meaningful, да, тобто робота значима, додає нам мотивації, і варто пам'ятати цю велику картинку, це дозволить зберігати себе емоційно піднесеним. Інший – це такий секрет, але, в принципі, досить часто в рекомендаціях про нього говорять, він точно працює на практиці, можна стверджувати про фокус на коротко- та середньотермінових стратегіях. Якщо ми, значить, маючи стратегічне бачення, стараємося виконувати все те, що стосується довготермінових задач, в якийсь момент є ризик того, що навіть довготермінові задачі повинні бути переосмислені у зв'язку з турбулентністю. Теж простий приклад, хоча я до школи економіки приєднався буквально 2 місяці тому і першим своїм пріоритетом поставив формування стратегії департаменту, багато чого з того, що було зроблено в попередні 1.5 місяці, перестало бути актуальним уже зараз. Тому має сенс в умовах невизначеності стратегічних факторів, на які ми не впливаємо, зосередитися на тому, що знаходиться в нашій владі, в наших компетенціях, маленькі цілі, а також обов'язково їх святкувати. Ми досягли цих проміжних результатів і маємо право це відсвяткувати як команда і кожен із індивідів, хто до них доклався. На етапі, як визначити симптоми в роздратованості та агресії, я хотів би зупинитися особливо в сенсі тому, що ми не завжди усвідомлюємо, наскільки небезпечні ці етапи. І природньо, коли виникає елемент великого стресу, ця агресія стає часто пасивною, непрямою і не зовсім зрозумілою, але на лідері подвійна відповідальність. Незрозуміла для нього агресія виливається в негативні посили для команди, і через це команда замість того, щоб відчувати залученість, ще більше стає розгубленою. У нас виникають, скажімо, певні завдання, про які потрібно подумати, не комунікуючи, наприклад, команді про можливі оптимізації чи обмеження виплат якихось, чи, скажімо, відсутність преміального фонду на якийсь період. Всі ці фактори, вони впливають на конкретного індивіда, але не розуміючи, що це є стрес і агресія, провокуючи, продовжуючи їх в
комунікації далі, ситуація тільки усугубляється. Тому на даному питанні, яке ми обговорювали, як суттєво значимо в ці моменти, там потрібно пам'ятати, що бувають різні типи факторів, які свідчать, що топ-менеджер потребує відпочинку, які свідчать про те, що потрібно зробити коротку паузу, перезавантажитись, тому що кожен наступний крок, замість генерувати якісь позитивні зміни, може створювати погіршення ситуації. Отже, такими ознаками є тривожний та такий поверхнісний сон, безсоння без якихось фізіологічних причин. Те, що у нас раніше не викликало якогось роздратування, фактично вибиває. Це може бути якісь дрібні побутові речі, це може бути якийсь шум, якісь будь-які подразники. Значить, є достатньо висока ймовірність, якщо ці фактори почали дратувати зараз, що ми говоримо про якусь підвищену агресію та роздратування, високий стрес. Таким же фактором може бути зміна апетиту, причому в обидві сторони, як збільшення, так і зменшення апетиту бувають ознаками цього агресивного стану. Складнощі в спілкуванні з людьми. Це не тільки стосується якогось робочого спілкування, це, можливо, стосується також, не в меншій мірі стосується приватного спілкування. І я би сказав, от, напевно, в кінці першого тижня карантину я за собою такі ознаки помічав. В принципі, наслідок був на вихідні відключитися від роботи по максимуму. І в якийсь момент сказати «enough is enough» англійською, та достатньо, більше я не готовий брати на себе. Після кількох днів відновлення це вдалося перезарядити батарейки і зменшити якісь агресивні прояви. Фізіологічні аспекти – це підвищений тиск чи більш частий пульс. В такому випадку також, якщо не було якихось медичних показань, якщо раніше такого не траплялося, дивіться, важливо зазначити, що кожен ознак окремо може бути, скажімо, безприв'язною до стресу чи до агресивного стану. Але якщо декілька із них в комбінації, то ймовірність такого фактору досить висока, що це є власне ознаками агресії та роздратування. Психосоматично це може бути навіть якийсь неочікуваний висипка на шкірі, якісь алергічні реакції, які теж раніше не були характерними для людини. А по тактильності є такий елемент, як неприйняття контакту чи ну, якесь несподіване роздратування будь-яким спілкуванням із близькими. І це є теж ознакою, що людині потрібно перевантажитись, перезарядити батарейки. Ну і, власне, будь-яка підвищена емоційність. У когось це можуть бути сльози, в когось це може бути крик. Часто там моя реакція, можливо, це я не знаю, чи правильно говорити тут чоловічі чи жіночі реакції. Моєю реакцією часто буде навпаки відсутність емоцій і нездатність відчувати ті емоції, які відчувалися раніше. Тепер, знаючи про себе, знаючи про можливості не тільки вчасно розпізнати агресію, а також, скажімо, як з нею працювати, дати собі можливість чуть-чуть перепочити. Я запрошую нас до третього блоку, це той, який стосується роботи з командою. І в даному випадку роль топ-менеджера фактично неможливо переоцінити, тому що він може як підняти емоційний фон і підняти продуктивність команди, так і його прибити. На жаль, я бачив різні способи, вірніше, різні приклади, в тому числі, коли за відсутності якихось надміру складних викликів все закінчилося негативно, саме тому, що топ-менеджер не оцінював, що в команді люди є різні, що в команді в кожного є свої страхи, в кожного є свої діапазони емоцій. І не відпрацьовуючи свої завдання саме як керівник, саме як лідер, не вдавалося зберігати продуктивну роботу цілого колективу. Отже, як підняти емоційний стан команди та, відповідно, продуктивність. І тут, до речі, не знаю, можливо, не для всіх це очевидно є, значить, дана зв'язка, але досить багато вже робіт серед соціологів і економістів провідних у світі. У мене
колеги, які навчаються в західних вузах, часто допрошували долучатися до опитувань для того, щоб виміряти, наскільки щастя, таке достатньо не фінансове, достатньо не економічне поняття, впливає на продуктивність команди. Так от, кореляції вираховують по-різному, тому що поміряти щастя важко, але однозначно там від 20% зустрічав оцінки, продуктивність виростає в колективах, які є щасливими. І, напевно, це моя гіпотеза, не підкріплена ніякими знаннями, але дослідженнями, вірніше, але ймовірно, що в зворотньому напрямку теж працює продуктивність, понижується, якщо команда є нещаслива, якщо команда отримує певні тривожні сигнали, на які не реагують керівники. Так от, для того, щоб зберегти команду включеною, потрібно в першу чергу самому бути включеним. Це англійське слово engaged означає не тільки зарученому, але включеному в процес. І є тут ще така гра слів не тільки слухати, але чути. Це насправді актуально не тільки під час кризи, ну як і більшість всіх цих правил, вони актуальні в повсякденному житті, але їхня значимість саме в ці дні стає критичною, стає суперзначимою для виживання бізнесу, коли навіть так можна сказати. Так от, в даному випадку особисте спілкування є більш значиме, ніж будь-коли раніше. І часто, перейшовши із там позиції аналітика на позицію менеджера, керівника департаментів, я стикався з базовим своїм поривом, коли ж я нарешті буду працювати. Тобто, давайте ми перестанемо спілкуватися, витрачати час попусту, тому що в мене є своєї роботи багато. Так от, одна з ключових функцій менеджера, одна з ключових задач в бізнесі – це виділяти час на спілкування. Таким чином можна як достроково отримати інформацію про певні емоційні виклики в команді, так і отримати вчасно фідбек, зворотній зв'язок, який дозволить уникнути крупних бізнесових прорахунків. І це стосується не лише роботи, наприклад, в бізнес-школі чи в консалтингу, це стосується в тому числі важкої індустрії. І тут там моя 15-літня вибірка різних індустрій, в принципі, залишає один той самий висновок, що можуть відрізнятися функціональні потреби, різні типи індустрій, різні географії. Але людський фактор, фактор уваги, фактор готовності вислухати та відреагувати належним чином, він працює як чудовий, неймовірний мотиватор, який підвищує загальну продуктивність, який дозволяє вийти на цю синергетичну формулу 1 плюс 1 дорівнює 3. Також вчасно помітити та виключити пасивну агресію. Що таке пасивна агресія, про що ми говорили помітити, це в попередньому пункті, зрозуміти, де моя втома чи де моя агресія стає пасивною, це, наприклад, робити різкі зауваження, там, де ця різкість не має такого сенсу, не є настільки виправданою. Таким чином, людина – це психологічний механізм. Тут Олександр набагато краще за мене пояснила, як це відбувається. Я просто приймаю як даність, я в собі це помічав. А якщо я чимось незадоволений, я можу не прямо скомунікувати своє невдоволення, зато я буду до якихось дрібниць придиратись. Наприклад, чому там папери складені не в тому місці, чи чому ми вчасно не підписали якісь там загальні інструкції, які не несуть якогось великого функціонального значення. Фактично, це може свідчити про мою роздратованість, причому не лише про конкретного якогось виконавця. Це може свідчити про мою роздратованість на будь-що інше, чи там неможливість комунікувати вже власникам бізнесу, чи топ-менеджменту якісь рішень. І воно таким чином, на жаль, перенаправляється на команду. Тому критично уникати такої пасивної агресії саме в період кризи. Бо це провокує агресію у відповідь. І таким чином енергія команди йде не в тому напрямку. Інший пункт, який часто всі повторюють, але який колосально складно виконати – бути чесним, бути відкритим, в якій ситуації знаходиться бізнес, в якій ситуації знаходиться країна, в якій ситуації знаходиться світ. Якщо вам зараз хтось буде з вашого керівництва значимим для вас людей говорити, що от я точно знаю, що буде завтра,
Я думаю, що це не заспокоїть. Це навпаки може викликати тривожність, відчуття, що з нами про щось не договорюють, що є якісь, скажімо, причини приховувати ті чи інші факти. Тому я на практиці можу сказати, що це дуже складно знаходити правильні слова для того, щоб пояснювати ситуацію. Але без цього буде точно гірше. І інколи краще помилитися в тому, як ми комунікуємо, в якийсь момент відкинути всі свої заготовки і плани і піти на імпровізацію, пам'ятаючи попередні пункти, прибравши пасивну агресію і будучи готовими почути зворотній зв'язок від команди, але бути відкритими, бути відвертими. І тут є ще такі важливе поняття, як емпатія. Я би сказав, одна із моїх улюблених мемів, які з'явилися в останні дні в Фейсбуку, CEO – це Chief Empathy Officer, а не Executive Officer. І в даному випадку це порівняння має сенс, це є відповідальність топ-менеджера. Наступним елементом є чітка постановка задач та їх пріоритетів. Воно, знову, важливо в період докризовий, воно важливо в період будь-який для менеджера. Але тільки менеджер має повну картинку, і він розуміє, як швидко і часто змінюються пріоритети. Я розумію, який негатив у команди може викликати те, що завдання, яке було вчора значимо, сьогодні перестало таким бути. Чи раптово з'являється суперпріоритетне завдання, якого не було в переліку ще вчора. Це ситуація турбулентності, яка вимагає від бізнесу миттєвих реакцій. Але інколи наша задача, окрім того, щоб сказати, сьогодні це пріоритет, обов'язково пам'ятати про те, як потрібно змінити пріоритетність завдань попередніх, чи іншими словами, проранжувати ті аспекти, які ми раніше вважали пріоритетними, стали там другий, третій пріоритет. Не завжди судження у вашої команди буде відповідати вашим потребам. Якщо це не скомуніковано належним чином, тоді є ризики непорозумінь. Тому дуже важливо саме пріоритизувати ці завдання. Наступний етап – це поради про спільний кофі-брейк, спільні паузи для команд. І, ну, якщо чесно, в мене там, наприклад, в плані було там в кінці місяця мати якийсь неформальний wine break із командою. На жаль, не вийшло через те, що ми всі на карантині. Поки що не вдалося впровадити, але в якийсь період wine break прийдеться зробити по скайпу. Тобто не обов'язково coffee break, можна навіть з якимись бокалами, якщо це в кінці робочого дня. Знайти час для спілкування не тільки на робочі, а на приватні, неформальні теми. В моменті дистанційного спілкування це стає ще складнішим, але... А він з Києва вже. Але не менш значимим. Також цей пункт, який ми з Олександрою окремо довго проговорювали, і я попробую передати саме її слова, бо я його не повністю прийняв, це в хорошому сенсі гра на авторитетах, соціальна відповідальність і соціальний аспект діяльності компанії. Так чи інакше, в даному випадку криза показує фактичні цінності кожного із нас не тільки на індивідуальному рівні, але й на корпоративному рівні. І багато було теж тез на тему, що справжні цінності – це те, як поводиться бізнес під час кризи, а не те, що написано на сайті. Бо часто те, що написано на сайті, ніхто, навіть ті, хто писали, не знає. А уже залежить від топ-менеджерів, від лідерів команд, аспект, який дозволить, скажімо, підтвердити, що ці цінності, які задекларовані і фактичні, співпадають, ну або спростувати це і сказати, ні, існує реальний розрив, і в період кризової кампанія проводиться по-іншому, ніж це декларується. І повірте мені, такі ситуації запам'ятовуються, навіть якщо працівник, скажімо так, пережив і залишився начебто лояльним. Під час кризи він запам'ятає, якщо з ним повелись погано. І пройдуть багато років, відповідно, як тільки з'явиться перша можливість, працівник цю образу собі згадає. І зворотній приклад. У 2008 році я поміняв роботу за 3 місяці до початку кризи.
І коли у нашої компанії почали скорочення, я думав, що я буду перший в черзі, тому що це є такий принцип в обліку last in, first out. Перший прийшов, чи останній прийшов, перший пішов. Так от, у нас керівник, хоча йому потрібно було скорочувати витрати, частину людей відпустили, звільнили. А коли прийшлось частину відправити за свій рахунок на відпустку, то він чітко розумів, в кого це єдині доходи, і таким людям залишили дохід, а в кого це було не критично, і, наприклад, хтось другий в сім'ї міг підстрахувати. Таким чином, таке рішення зберегло мою лояльність не тільки до керівника, а й до підприємства, і в сумі там з перервами я в даному підприємстві пропрацював 8 років, фактично ще 8 років після кризи в складному графіку, в складних географіях, в складних ситуаціях, але моя лояльність тоді залишилась до роботодавця в зв'язку з тим, що він прорахував і усвідомив ці ситуації, в якій я опинився. А власне, одне із правил, яким ми гордимося в форматі цих лекцій, це таймінг, і тому 30 хвилин загального теоретичного матеріалу ми покрили. І далі, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в чат. У мене пропозиція наступна. Ми обов'язково зв'яжемося з Олександрою, і все ті питання, на які я зараз не зможу відповісти, або на які я дам власне бачення, я ціную, що багато з вас залишились на зв'язку, навіть незважаючи на те, що наш спікер не змогла приєднатися. Тому ми попробуємо взамін на цю лояльність відповісти двічі. Я зі свого боку і звернусь до Олександри, ми в якомусь письмовому режимі, в режимі чата, попробуємо зафіксувати всі ці відповіді. Так, оскільки я не можу сказати, що в чаті багато активних питань, от перше на питання «Доброго вечора», можемо, в принципі, в режимі голосових повідомлень, якщо вам так зручніше, ніж набирати текст. Добрий вечір. Доброго вечора. Подскажите, пожалуйста, такой вопрос. Вы сказали о том, что во время кризиса ценности иногда не совпадают с тем, что действительно компания делает. Можете привести какой-то пример, который будет иллюстрировать этот point? Звичайно. Значить, я намагаюся також зберігати ще лінію з попередніми нашими лекціями. Минулого п'ятниці у нас Володимир Семенихін був, і він говорив, що будь-який топ-менеджер, будь-який власник стикається із завданням вибору, чи пожертвувати долею ринку, чи пожертвувати прибутком, чи пожертвувати людьми, персоналом. В такому трикутнику приймає своє рішення. Так от, я знаю, багато компаній декларують, наша основна цінність – це працівники. І дана декларація отримує якраз чудовий тест у випадку кризи, чим пожертвує компанія. Тобто, якщо декларація про найбільшу цінність працівників є правдивою, тоді скорочення працівників – це останнє, чим пожертвують в даному трикутнику власники бізнесу і топ-менеджери. Вони готові будуть втратити долю ринку, вони готові будуть бути збитковими, але зберегти людей в своєму штаті як велику цінність. Відповідно, можна відзеркалити це, наприклад, там наша основна цінність – це доля ринку. І в такому випадку компанія абсолютно справедливо може в тому числі скорочувати персонал з метою пересидіти там якісь цінові війни чи захопити якомога більшу долю ринку в період кризи. Я думаю, що приклади можна продовжувати, але будь-хто... Я насправді щасливий, якщо у вас особистих таких прикладів не було, тому що, на жаль, так чи інакше, певні образи, які особливо ще в локальному бізнесу, вони виникають особисто протягом там багатьох років кар'єри, коли власники на початку діалогу декларують одне,
там, ти чудовий фахівець, ти дуже цінний, але зарплату тобі дам втричі меншу, ніж ми домовлялись. Це інший приклад. А просто в період кризи це наче все під збільшуваним склом, і це емоційне потрясіння, через яке кожна дрібниця, яка з позиції власника чи з позиції топ-менеджера здається дрібницею, у людей, як я наводив свій попередній приклад, там за 12 років я пам'ятаю кожну деталь розмови, коли мені повідомили про те, що йдуть скорочення, і також коли мені повідомили, що я залишаюся в колективі. Хоча для бізнесу на той момент було головним пріоритетом саме доля ринку, а не кількість, ну, збереження людей. Тобто тут може бути навіть навпаки і позитивні сюрпризи. Але, на жаль, саме в цьому, наприклад, трикутнику можна думати про приклади негативні. Спасибо большое. Дякую вам за запитання. А скажіть, будь ласка, що ви думаєте про дисципліну? Я маю на увазі робочий графік там з 8 до 5, з 6 до 9 в час кризи, коли є віддалена робота. Варто стояти над працівниками з палкою, примушувати їх в 8 бути на роботі і в 5 залишати, ну там, чи 9 бути на роботі, о 6 залишати. Чи краще не контролювати і покластися на їх осознаність. Самосвідомість, так. Світлано, дякую за запитання. До речі, друзі, там любою мовою, яку я розумію, тобто англійською, українською, російською, як зручніше формулювати запитання. Це дуже індивідуальний етап. Я люблю відповідати про це. Ну, схожа концепція, так звана stages of excellence, та етапи розвитку, етапи готовності організації. В теорії для мене важливо, щоб завдання було виконано вчасно і якісно. Чи це людина працює в другій ночі і при цьому там не на зв'язку, коли робочі звичайні години, це в принципі менш значимо. На жаль, об'єктивно виникає потреба скомунікувати, дзвонитися в робочі години. Тому тут рівень гнучкості умовний. Але якщо я знаю, що в мене людина часто залишається так звані овертайми пізніше, ніж робочий графік, то абсолютно нормально і природньо дозволити якусь паузу взяти в потрібний момент для закриття якихось особистих запитань. Тобто, теоретично, в мене базова порада – це довіряти своїм працівникам і залишати гнучкість. Але є ще ця теза – довіряй, але провіряй. Тобто, якщо у мене після першої, там, я в футболі люблю цей принцип жовтої-червоної карточки. Жовта карточка – попередження, червоне – вилучення. Тобто, перший раз, якщо я побачив інцидент, що через оцю гнучкість і довіру у нас постраждала продуктивність, у нас постраждали якісь проекти, і дійсно це безвідповідальність людей, і це осознаність, свідомість недостатньо сильна для самодисципліни, тоді, звичайно, треба включати вже режим дисципліни. Але ну, найкраще оточувати себе тими людьми, з яким це можна дозволити, відпустити дисципліну. Тому в Україні не завжди, от я ще іншу тезу нічому згадалася, інколи ввічливість сприймається слабкістю. Якщо ввічливо дозволяєш, то, здається, можна на голову вистрибнути і робити все, що хочеться. Я проти цього. Ще раз, базова довіра, але довіряй, не перевіряй. Ну, десь так. Дякую. Дякую вам за запитання. Так, друзі, можливо, ще є якісь запитання. Окей, раз запитань немає, я можу вам подякувати за вашу гнучкість, за ваше терпіння, за те, що ви залишились, послухали. Я сподіваюся, що ми якусь обов'язкову подію ще спільно з Олександрою проведемо. Я сподіваюся, якщо чесно, що в неї нічого серйозного не трапилось, ми обов'язково зв'яжемось. Я вам бажаю гарного вечора. Я вже знаю, які в нас будуть наступні 2-3 цикли лекцій. І на наступну лекцію, наприклад, у нас буде точно 2 спікери, тому один форс-мажор одного спікера не виб'є. Лекція відбудеться. Значить, бажаю вам гарного вечора, продуктивного, щоб ваші емоції залишали вас на драйві постійно, максимально хорошої енергії, такої, щоб заряджали не тільки вас, але й ваші команди. І наша продуктивність, наша залученість – це те, що дозволить нам вижити і подолати цю турбулентність сильніше. Доброго вечора знову. І у нас друга частина нашого сьогоднішнього ефіру. Сьогодні вдалося практичну частину роботи в умовах стресу в прямому ефірі показати. Але, на щастя, нам вдалося все-таки зв'язатися з Олександрою.
І в мене буде перше питання, прохання, допоможи мені, будь ласка, тебе представити, тому що я боюсь, що не точно зможу передати, ким ти є насправді і чим займаєшся. Насправді, давай зараз я на русский прийду, да? На самом деле я являюсь человеком. Человеком, который пытается помочь тем, кто этой помощи заслуживает и эту помощь просит. Если ты говоришь про профессионализм, то сейчас я психоаналитик практикующий, у меня частная практика. Я очень часто веду лекции, семинары, какие-то онлайн собрания и группы поддержки. Ну, а раньше я была журналистом. Ну, в общем, у меня много, много разных профессий. И я очень люблю подталкивать людей на то, что если вы выбрали один способ заработка или один способ самореализации, это не всегда правильный вариант. Ну, до речі, це дуже актуальна порада, в тому числі для того, як залишатися емоційно стійким і стабільним в часі турбулентності, в часі кризи. Тобто людина, яка знає, що вона володіє більше, ніж одним способом заробляння грошей, почуває себе більш впевнено. Ні, тут навіть не о том, що чоловік розуміє, що він володіє яким-то ще способом заробітку. Вопрос в тому, що, например, ты всегда был там, я не знаю, главным редактором, да, редактировал какие-то журналы и так далее. И сейчас в данной ситуации может быть сложно именно в этой сфере работать. Но можно быть журналистом, можно писать статьи, можно редактировать онлайн. Можно выбрать вообще другую профессию, абсолютно другую. Например, быть филологом в научном журнале. Или вообще в другую сферу уйти. Я говорю о том, что не стоит бояться выбирать что-то новое. Це дуже резонує з попереднім нашим спікером, який говорив про можливості, які створює ця криза. І мені теж імпонує, хотілося б, щоб, в принципі, наш загальний цикл антикризових лекцій був оптимістичним, спрямованим був в напрямку можливостей, а не загроз, які створює дана турбулентність. Тим не менше, я плавно повертаюся до наших трьох запитань, які частково в мене була нагода сьогодні вже проговорити зі слухачами. Ми говорили про те, як на особистому рівні можна залишатися продуктивному і працювати ефективно в умовах стресу. Як можна розпізнати у себе симптоми роздратування та агресії, і як, відповідно, топ-менеджери можуть покращити емоційний стан команд, ну і, відповідно, продуктивність команд. По секрету скажу слухачам, що була навіть можливість запис попередній Олександрі показати, і в нас тепер є площина, в якій ми можемо не повторюватись і говорити щось таке, чого раніше слухачі не чули. Я буду саме за це вдячний в розрізі цих трьох питань, які ми означили. Я тобі дуже благодарна за те, що ти змог донести мої мислі без мене. Потому что у меня была сложность, да, у меня были действительно клиенты, которых я не могу оставить без внимания. Ну, я так не умею. И давай скажи мне, какой первый вопрос твой? Все-таки ой, як залишатися? Ні, він не змінився. Я сьогодні теж відчув, що продуктивність може бути краща, якщо немає повного стресу.
І в даному випадку все-таки як залишатись стабільним всупереч якимось стресовим ситуаціям, і як при цьому зберігати продуктивність. Ну, основне – це мотивація. До речі, саме за кілька хвилин до нашого дзвінку я, в принципі, спілкувався з одним із наших наступних лекторів, і темі мотивації буде ціла лекція присвячена в п'ятницю, якщо я не помиляюсь, вона по графіку стоїть. Але тема мотивації, вона заслуговує, там, напевно, цілої навчальної програми. В кожного є свої підходи, в кожного є свої критерії чи підказки, як... Ні, слушай, тут вопрос мотивація для мене, це завжди вопрос... Извините, это дети. Мотивация для меня – это вопрос желания. Да? То есть, если ты хочешь что-то делать, то ты это делаешь. Это как говорят, я не могу похудеть, потому что там, я теряю мотивацию. Значит, ты не хочешь похудеть. То же самое с вопросом работы. Если ты хочешь быть в этой команде, если ты хочешь, чтобы твоя компания пришла к какому-то результату, то это возможно только благодаря твоему желанию. Мотивация для меня — это желание. Ну, у мене власна відповідь на це, напевно, лежить в образі енергії, що є джерелом енергії. Там, якщо мотивація існує, то це дає енергію для роботи далі. А якщо... Я не вірю в енергію. Гуд. Подвіз. Я не вірю в енергію. Я не вірю в там, благословение или еще что-то. Я верю в то, что человек делает то, что хочет, даже когда он делает что-то плохое для самого себя. И ему это зачем-то нужно. Ну окей, а якщо раптом мотивація зникла? От була і зникла, сталося щось таке, якась одна комунікація, яка виключила цю мотивацію. Наразі, да. В принципі, є потреба топ-менеджеру витягнути ситуацію, от кризову ситуацію, навіть якщо цієї мотивації наразі не вистачає. А це питання якихось зобов'язань, комітментів, це питання якихось, скажімо, репутаційних елементів. Що робити в випадку, коли мотивації немає, але треба залишатись продуктивним? Ти зараз спрашуєш чоловіка, у якого пропала мотивація, чи у топ-менеджера? Топ-менеджері, в якого зникла мотивація. А, ого. Так буває, чесно. Топ-менеджери теж люди. Согласна. Топ-менеджера, в якого зникла мотивація. То, о чем я писала, это, наверное, на третьем слайде где-то, по поводу игры авторитетов и социальной составляющей. Так, останний пункт на этой странице. Да. Да, тот, который тебе очень понравился. Ты спрашивала о нем много. Дело в том, что для многих людей, для большинства, наверное, очень важно понимать, что они делают что-то не только для себя и не только для своей компании, а для страны, для общества. То есть они делают что-то, что может привести в итоге к общему позитивному результату. Это как раз-таки социальная составляющая. И вот когда у топ-менеджера пропадает мотивация, ему нужно понять, принять или обозначить для себя пункты, в которых он может
он может помочь другим, не только себе. Вот как итальянцы говорили... Полемику. Что? Наш формат з самого початку вже унікальний досить сьогодні. Чи він передбачає полеміку, можливість не погодитися? Так, давай, поспорся. Звучить як виклик. Ні, насправді я зустрічав різних людей. Є однозначно ті, кого вища ціль може надихати, але є ті, кому, не перепрошую, абсолютно байдуже до того, що відбувається в країні, ну, по великому рахунку, що відбувається в компанії. Звернувся власник, сказав, так, друже, у нас криза, я не можу тобі заплатити бонус. Або топ-менеджер побачив, що критерії бонусні не можуть бути об'єктивно виконані через ринкові ситуації. Це він виключив, що його мотивували конкретно доходи. А фактор, тобто я ускладнюю ситуацію, ускладнюю кейс. А фактор мотивації вищими цілями не працює. Що тоді робити? Вопрос в том, зачем? Навіщо залишатись після цього на роботі? Да. Угу. Зачем это нужно топ-менеджеру? Если у него нет, да? Если у него нету возможности или желания оставаться, если у него нету высшей цели, если у него вообще, ну, реально ничего нету, то зачем тогда? Ну, складно сказати, можливо, це наше друге запитання, симптоми агресії та роздратування. Тобто, нет. Нет. Окей. Это вопрос желания, правда. Человек, который... Вот смотри. Человек работает до тех пор, пока не настает какой-то период, в котором ему некомфортно. Как только ему становится некомфортно, он начинает, ну, или агрессировать, или переживать, или вообще просто не понимать, зачем ему эта работа нужна. И тогда встает выбор о том, нужна ли ему эта работа. Хорошо ли ему? Видит ли он перспективу? Еще что-то. Если не видит, то зачем это? Ну, не кожен здатний це помітити, не кожен здатний задати ці запитання. Саме тому я структурував питання в такій послідовності. Тобто людина може вже втратити мотивацію, але ще не усвідомлювати цього. Може бути агресивною, але не розуміти цього. І цьому є загроза, коли ми перейдемо від другого запитання до третього, що такий топ-менеджер в такому стані, він, це англійське слово «detractor» стає, тобто він, ну, можна навіть сказати, є токсичною людиною. Тою, хто перш ніж усвідомить, що пора йти, може отруїти всю компанію довкола себе і в першу чергу цю ключову команду, з якою він працює. Тому що це токсичне, вона відчувається і передається. Відповідно, ну, напевно, не всі це роблять навіть свідомо. Тобто хтось може вигоріти раніше, ніж усвідомити, що він вигорів. У нас, на жаль, не дуже розвинута ця культура задавати собі запитання, навіщо воно мені потрібно. І ще менше розвинуті здатності на щирі відповіді. Ні, мені це не потрібно, я краще піду. Що робити для того, щоб покращити ситуацію? Що можна, скажімо, порадити людям, яких... Ну, прокинули сумніви. Або навпаки, ми перейдемо теж окремий один із викликів, з яким мені приходилось стикатись в період кризи, коли я бачу, що мій керівник вигорів, він на мене агресує, але, скажімо, це ніяким чином не пов'язано чи зі мною, чи з конкретною ситуацією. Швидше йдеться про особисті проблеми даного керівника. І це вже його пасивна агресія, це вже його спосіб реакції на світ в тих умовах стресу, в яких він знаходиться. Ну, очень классно, что ты это понимаешь, да? Что это его пассивная агрессия, что ты можешь это различать, что это не касается тебя лично, но, к сожалению, немногие могут это делать. То, что я писала, не помню уже в каком. Ты называй, я загадаю. То ли во втором, то ли в третьем слайде. Вот эти кофе-брейки, на самом деле,
интересная история. У меня очень много клиентов, которые, ну, понятно, сейчас все на удаленке работают. И очень многие клиенты, они для себя организовали такой способ общения, как кофе-брейки онлайн. Ну, ты же понимаешь, да, как бы, что все время надо обсудить топ-менеджера, какой он там нехороший человек, что он сделал не так, посплетничать, да, он там, не знаю, на меня накричал. Я скажу по секрету, це все записати можна. Я не знаю, у багатьох людей є, я маю на увазі, що рівень довіри при онлайн-спілкуванні все одно має бути суттєво вищий. Офлайн можна по секрету легше сказати, а тут воно апріорі... Слушай, ну реально, якщо це відбувається без топ-менеджера, просто, ну, у мене просто реально дуже багато подобних кейсів з клієнтами, які... вывели это на такой уровень, который позволяет им скидывать агрессию на руководителей вместе. То есть они берут чашку кофе и садятся, и вот у них там тоже в Zoom, например, происходит конференция, и они матерятся, то есть... общаются и говорят о том, как, какие руководители животные с рогами. Вот. Это помогает покращити загально командный дух? Чи абсолютно це... верно. Микроклимат маленької команди, але якщо це агресія, там, ну, умовно, є там великий шеф, він поганий, а маленький шеф, він хороший. Чи як це будується? Тобто загальна лояльність до підприємства від цього не виростає, мені здається. Чому? Ну, коли в нас шеф рідіска нехороша людина, то навіщо убиватися, працювати для того, щоб цієї рідіски була вища зарплата? Ні, в тому діло. Діло в тому, що коли люди працюють не на удаленці, вони мають можливість все це розказати друг другу в курилці, в столовій, не знаю, там, у кого як. Там, типа, вот он мне там накричал, там он мне что-то еще сделал, там не так и так далее. Когда это в онлайне, то это все копится внутри, да, это накопление агрессии, накопление раздражения, которое невозможно никуда передать, потому что они привыкли это делать в личном общении. И очень прикольно, некоторые компании создали как раз-таки вот этот вот кофе-брейк онлайн, куда не имеют доступа ни один руководитель, ни один топ-менеджер. Люди общаются как вот в той же курилке или в той же столовой. И обсуждают, и выносят всю эту агрессию на зовні, да. Я конспектую, тому що це буде як рекомендація, напевно, із нашого спілкування. Дозвольте онлайн випускати агресію. Кофі-брейк онлайн, формат для обговорення топ-менеджерів. Да, да, да. Назвати їх теми іменами, якими ви хочете їх назвати. По-моєму, я пам'ятаю, в японській культурі чи як є такі, так, це хвилинки злості чи хвилинки агресії, коли можна їх випустити і вертатися назад. Да, тому що вони, ну, то есть, сотрудники обычно это делают, ну, правда, там, да, за кофе, за сигареты или еще за чем-то. И сейчас они этого лишены. И вот буквально там зафиксировать это время за ними. Это вот может сделать только руководитель, топ-менеджер, да, сказать, что вот там с 16 до 17 я вас не трогаю, вы меня не трогаете, или еще, ну как-то так. Это ваше время, вы общаетесь вместе, хотите общаетесь, хотите не общаетесь. То есть это время для того, чтобы обсудить меня, какой я плохой. Окей, я уявляю, що в режимі от стандартної зустрічі нам би було дуже важко вписатися в час, відведений на це, бо в нас формат короткий.
І оскільки це буде додатковий запис до нашого попереднього спілкування, я вимушений побути ще таймкіпером в своїй стандартній формулі. Ну, так, я знаю. Які там, можливо, рекомендації, чи так, 2-3 речення для наших слухачів от від Олександри Квітко на тему все-таки, як не вигоріти в умовах стресу, зберігати мотивацію і зберігати мотивованою командою? Чи можна якийсь короткий резюме? Основна історія в тому, що большинство топ-менеджеров или руководителей — это люди-контролеры, да? Те, которые хотят все контролировать. И поэтому эмоциональное выгорание происходит из-за того, что они не могут контролировать ситуацию, которая происходит сейчас. И это их выбивает. И это страшно. Потому что неопределенность вообще страшна всем, особенно страшна тем, кто привык все контролировать или как-то там руководить всей ситуацией. И вот главное то, о чем ты говорил как раз-таки в первом эфире, принять то, что невозможно изменить или то, что невозможно контролировать. Я очень часто сейчас общаюсь с людьми, которые находятся в тревоге или в панике по поводу сложившейся ситуации. И советую им, ну, тем, которые особенно... плохое слово, помешаны на контроле. Я им говорю о том, что... слово «зациклені» не набагато краще, але это схоже. Да, да, да. Извини, да. Вот. Я говорю о том, что стоит... вот люди, которые зациклены на контроле, они обычно там планы составляют, там списочки пишут, там еще что-то. И тогда я им говорю о том, что вот надо разделить страничку на две части. И в одной... Извини. И в одной они пишут то, что они могут контролировать, а во второй то, что не могут. И, как ни странно, очень многим людям это помогло. Вот вторая колонка, которую я не могу контролировать, я не могу с ней ничего сделать, да? Я не могу контролировать передачу вируса, я не могу контролировать, кто ко мне придет и там, занесет ли этот вирус, я не могу контролировать экономическую ситуацию в стране, да? Это уже не ко всем, но ко многим относится. Я не могу контролировать еще что-то. И вот когда ты понимаешь, что ты контролировать не можешь, ты это просто принимаешь и, называется, запасаемся попкорном и смотрим. Не, я б не сказав, що це інтуїтивно нелегко прийняти такий висновок. Це досить контрінтуїтивна теза. Але сам проходив схожі трансформації, тому можу підтвердити це як з позиції практики. Дуже дякую за твій час. І єдине, що я би міг попросити, оскільки в наших слухачів не було можливості для прямих запитань, раптом виникнуть запитання в коментарях, чи можна попросити, щоб ти відреагувала на їхні запитання? Звісно, я завжди готова, завжди відкрита, ти ж знаєш. Дуже дякую, бажаю поменше форс-мажорів, і насправді це одна із речей, які теж ми вчимося на наших програмах, як жити в умовах, коли не все контролюєте, коли є умови невизначеності, ну як при цьому не загубити і себе загалом, і свою мотивацію, зокрема. Гарного вечора, дякую за те, що були з нами.